24 лютого 2022 року війська Російської Федерації почали повномасштабне вторгнення в Україну. За короткий час значну частину території на північ від столиці було окуповано. Тисячі вбитих українців та десятки тисяч вщент зруйнованих життів. Знищені будинки, лікарні і школи. Цей фільм про людей, які навіть під обстрілами, окупацією, постійною загрозою життю не впали у відчай. Адже в їхніх руках було, є та буде майбутнє нашої країни. Це що ми були? Який зайць? Ось читайте. Тварини, а яка ж тема? Може бути... Ось малювання, що? Зайчикова хатка. Ну хатки нема? Ну це молодша група. Ну так, це ж тільки один зайчик. А це ж сніговички, а це ліплення за задумом. Це за задумом. А це за задумом вони працювали, хто що хотів. А це в них було ліплення на тему «Веселий сніговичок». Що там казати? Це група казка. Що там казати? А вже вас вже знімали. А, знімали? Так? Все? От бачите як, то хитро. А тепер ходіть туди. От ти, Боже, я ж не... Так. Там виставляли таке дерево, на яке вивішували, щоб не забувалися про пори року. Бачите, так, уже літо на вулиці, але в нас ще ми живемо зимою, тому що так трапилося, що ми тікали звідси взимку. Це діти наші чергові, ми туди виставляємо всі їхні фартушки, все для чергування. Тут ми виставляли прогноз погоди, вони в мене виставляли, дітки показували, яка погода, малювали і виставляли свої малюночки. Працюю в Анному з заблочним системою. Кожен тиждень у нас була блочна система і тема. Ось, наприклад, ми святкували дітками і розказували діткам про Лесю Українку, яка наша знаменитість. І по її вірші, ця група моя була старша група, це інклюзивна група в мене була. Тут в мене і хворі дітки були, самі розумієте, що таке інклюзивна група. Ну нічого, працювали з методистом, усю увагу, всю любов віддавали. І напередодні нашого лиха, коли в нас ударилися до нас кляті фашисти, рашисти, ми Лесю Українку встигли відмітити її свято. І по її віршику, вишеньки-черешеньки, мої діти зробили таку чудову аплікацію. Я собі сплю і сниться мені сон, що Ірина Миколаївна мене під питанням звільнять чи не звільнять. І бомбанули садочок. А я ж пенсіонерка. Думаю, це ж точно. Ну, я не думала, чого б мені таке приснилося. сон приснився. Да, в той момент. А в мене фотографія є, як з зарядили, що... Так. Пішли на вулицю працювати. Так, не відкрийте, треба сюди. Цей перший корпус у нас побудований давно вже був. Він 1897 року корпус цей, а в 1923 році відкрився як садочок цей корпус. А у 50-му році побудували той корпус і було 2 садочка, 2 керівника.
А потім пройшов час, зробили один садочок. Ось ми, тут бачите, не кошено, ми сюди ходили. У мене в першому корпусі музичний зал, вони на музичний ходили. Ну ось, бачите, наша територія, наш другий корпус. Я трошки далі живу тут, в Ворзелі проживаю, то чула, як воно гухнуло, і навіть чоловіку кажу, це, кажу, видно садочок. Ну, мені прийшли сусіди, вже постукали в 5 ранку, і ми вже сюди прибігли. Я не була в той час, як воно тут гухнуло, бо тут же ж на території не були, вони по вулицям, і отут ліс за ліском руські стояли, вони всю ніч стріляли. А потім вже сусід прибіг, тут що знаходиться, він живе, прибіг в 5 ранку, розбудив нас, постукав, ми вийшли, спитали, що він дав. Як мужик, в шокі були, що він, як каже, не так, що прийшов, що там, він каже, ой, біда, сльози на обличчі, все, каже, там таке страшне, як воно жухнуло, горіло, і він бігав, боявся, щоб воно ж не перейшло на хату до нього. Старався там, а води ж нема, щоб вибігти з водою, затушити. У нас 1 березня світло пропало, вода пропала, газ пропав. Газ 6 березня пропав. А 16 березня це було. То він бігав з лопатою, щоб на будинок до нього не перейшов вогонь. Тут в мене в Ворзелі залишався мій сторож, вона живе у Ворзелі, то ми з них двох вирішили, що будемо все-таки контролювати, сторожити, продовжувати, щоб ніякого мародерства не було. Ми з нею поділилися. Я цей корпус, а вона той корпус, другий корпус. Я перший дивилася, вона другий. І так ми під час війни сторожували. Я тут близько по Шевченко живу. Відкривала фірточку, дивлюся, по нашій Шевченко ще їздили, як Хрещатик, танкетки, танки, машини грузові. Ми знали проміжуток, коли вони приїжджають, і як вони їдуть, воно ж гуділо. І от тишина, відкриваю ворота і понад забором, бо на центр вулиці я не вибігала, то на вокзалі стояли, могли б там стріляти. Бачать, що люди рухаються. То я понад заборчиком, потім тихенько дорогу перебігла, бо я тут 5 хвилин мені живу, недалечко живу. І перебіжками сюди. А на території тут вже закрито, спокійно, вже тут ми спокійно ходили. На вулиці їх тут не було, на Сосновій. Тут будинки закривали, як вони по Шевченко їздять. То ми тут постійно було. Страшновато було, але ми кожен день на території садочку я знаходилась. У нас тут на території Ворзеля, де центр, там теж людей трохи постріляли. Що було, що там трупи лежали, потім вже вбирали. Навіть по вулиці їхали, вони ж на танки сидять, на цих танкетках. Я не знаю, як правильно називають, танкетка, чи як правильно їх обозвати. Техніка. Техніка, на техніки. Вони зверху сиділи солдати, і їм добре все було видно, що в дворі робиться. То ми тут знали, ми ховалися. Чуємо, що гуде, ми собі так сховатися, щоб нас і не бачило в будинок. А хто знаходився на території, то бувало, що навіть стріляв. Біля криниці хто стояв, були такі випадки в Ворзелі, що людей на території вбили. І трапилося так, там, де центр, танком вони заїхали у двір, зламали забор, і хазяїн вийшов, що «Ребята, пожалуйста, що ви робите, не ламайте», то вони з автомата людину вбили, застрелили тут у Ворзелі. Такий випадок. А звідки я це знаю, цю інформацію? У мене в дворі криниця знаходилась, води ж не було, і до мене люди приходили, брали воду. І це ми приносили таку інформацію, що ми чули, бачили. Було спілкування у нас. Не так, що наче ми відрізані.
Ввечері ми шукали, де можна мобілку зарядити. Тут люди мали, хто не виїхав, можна було в їх там квартирі, будинку зарядити мобілку, а ввечері ми старалися слухати радіо. Тихенько, крадькома, щоб все-таки чути, чи Київ стоїть, чи все добре. Це добре, що в Києві вони вели передачу, що ми чули, бачили, як. Ну, ми вірили, не можна сказати, що тут Україна стояла, ненька й буде стояти. От. Але все-таки, знаєте, як воно тут окуповані, і от послухати, включити радіо, почути, і чуєш, що робиться в Україні. Так, хорошо. І чай. Оце я знаю, що це. Це ж Чай, кофе, так? чай, чай. То кава, то чай. Це кава? А вам що? Мені чай. Чай, будь ласка. Ні, я б теж могла чай, але мені так сподобалося, що воно Да. як я. До речі, це ж як нам гуманітарку це ж дали все, а ще ж світла в нас не було, ввечері сіли, що будемо чай? Я думала, що це чай. Як ми розложили, а чашку, свічка світиться, Я вам кипяточка по запаху чуємо, що кава, все-таки не чай. У них іще свічка світила. Мене вікно виходило в двір, а там далі гаражі, воно прикривало. Ми могли тихесенько, крадькома, свічку на кухні запалити. Двері туди штори закривала, двері в кімнаті закривала. Все було закрито, а то якщо б по телефону десь щось там ще Так, коли так, був так. зв'язок. Так, Під одіяло залазила, ніде ходить. От такі промінчики появилися. 5 чоловіків у нас це з залишниками, різноробочих, дверних. У нас мужчин, чоловіків, то 5 чоловік. А так ми 36 мінус 5. Скільки виходить? 31. Але як треба, машину 31. штовхаємо. 31 жінки. Ми не гнушаємося роботи, чи директор, чи не директор, чи помічник вихователя. Всі разом беремо граблю в руки і гребемо. Віники так само, метемо, гребемо. Сапку в руки, якщо треба сапати, квітник, стаємо, сапаємо. Зараз, по суті, спортзал ми використовуємо для того, щоб зберегти те, що в нас лишилося. Обладнання, меблі. По суті, на жаль, через те, що дах згорів, то, звісно, і затікає сюди. Вон, бачите, смола протекла. І так вона протекла аж до самого підвалу. В принципі, немає що прибирати. Висіла боксерська груша. Це, що від неї лишилося. У нас тут був зал єдиноборств. Тут саме файт-зона така, боксерські груші. Тут у нас був невеличкий ринг, такий тренувальний 3х3. А тут у нас був зал боротьби. Тут повністю все ми робили своїми руками, своє устаткування,
своє обладнання. Через те, що пожежа була наверху, видно, сюди протекла смола і відбулося займання покриття, воно вигоріло вщент. Влучення було тут, прильот, і в цьому кабінеті. Раз, два, три. Такий плотний обстріл був, якщо розумієте, тобто на відстані 5 метрів, квадратами по 5 метрів. По 5 метрів вони обстрілювали. Тобто 3 прильоти на таку площу, це дуже великий, дуже щільно. Ми розуміли, що тут була велика пожежа. Орієнтовно це було десь 20-22 березня. От. Звідси, в принципі, видно весь масштаб ураження. І коли, до речі, ми реконструкцію робили даху, то одне з моїх бажань було для того, щоб підняти її трошки вище. Це приміщення також тут можна було використовувати як приміщення, скажімо так. Тут в мене було бажання зробити лучники. Тобто територія даху дозволяє, довжина дозволяла, такий, чисто аматорський для занять можна було проводити. У нас один із них був вже, лучникір там в переході на басейн його зробили. Еще дай. У нас така доволі, скажімо так, дружелюбна школа. Дружили з усіма. Це зал карате. Позаду вас там також діти займалися фізичною культурою. І зал єдиноборств там взагалі. Ото зал, ще один зал єдиноборств. Бачите, жодного вцілілого вікна. Але прапор висить. Ніхто не трогав. Ми його просто зняти не могли, там поломана система. Це взагалі, скажімо так, підвал, да? Тут був колись тир, ще до мого директорства. Тут переробили його в спортивний зал. І насправді це великий плюс. Зіграв от в цей період з 24 по 6 березня, 24 лютого по 6 березня. Бо тут м'яке покриття, це борцівський зал.
як мінімум, не тягнуло холодом з землі. І, по суті, тут люди ночували, жили певний період часу. Руки не доходять це все поприбирати, а от так, як ви бачите, от, по суті, так люди тут і жили. Жили вони, тут було близько 200 людей. Загалом по підвалу, це частина підвалу, звісно, але от безпосередньо в цьому залі тут було близько 150 людей. От. Там ще є окремі приміщення, також приблизно так же облаштовані. Знову ж таки, мабуть, долею так було передбачено. Чомусь в січні я вирішив закупити татамі близько 300 квадратів, і воно, знову ж таки, зіграло добру службу, хоч і не за призначенням, але, в принципі, люди могли підстелити і не спати на холодному полу, бо там, це тільки в цьому приміщенні, тут борцівський зал, да? А там далі сирий підвал, і люди облаштовувались як могли. От. Діти, ви бачите, памперси, тут діти були взагалі немовлята, там навіть візочок лишився. Тобто протягом 10 діб тут проживали люди в таких умовах. При тому, що в нас в закладі немає бомбосховища, да, то, що це, повторюсь, це просто тир. Колись був цей тир. Думали, там навіть спілкувалися були з військовими і говорили там, та Ірпінь, боже, вони там пройдуться, там вони взагалі не треба, їм просто вони собі підуть там через Бучу. І отак от по Приму собі через міст зайдуть та й все. А не так. Мости попідривали, куди йти. Все, через Ірпінь. А потім кажуть, о, Ірпінь так пострадав, так його били. Та чого били? Тому що кругом стояли і не впускали їх, тому так і били. Нас, я кажу, от міський голова себе дуже сильно проявив. Ніхто не очікував, чесно кажучи, від нього такого. Звичайний чоловік, нормальний такий, хороший, позитивний. Як війна була, то просто ужас. Його між собою там хлопці там потім вийде десь там в кадрах, назвали його таким, як дикий кабан. Він шалений просто, він заривався туди, йому казали, там Саша, каже, та тебе стрельнуть, йому пофіг, він туди рвався вперед, зачищали з пацанами, зачистки робили, евакуація людей тривала скільки часу, евакуйовували, тому що, розуміли, тримали рубежі, не впускали їх, за той час жінок, дітей евакуйовували, поки там евакуйовували желізною дорогою, поки не підірвали полотно. А я жив тут, мені поруч, я працював і працюю в Ірпінському ліцеї номер 3. Мені тут комфортно, я собі в разі чогось, в мене робота поруч, так як в мене робота така була зв'язана з ненормованим графіком, тому що я заступник директора з господарської частини. І десь в школі, там щось треба підбігти, подивитися. І я вже на місці, мені буквально тут перебігся, я вже на роботі. Зразу відчувається такий запах такого горілої пластмаси. Заходь. Дуже поприбиралося. Видно, що все горіло. Так. Темновато. От. Відкрилися. Заходьте. Думаю, то вже година була десь біля 6 ранку, думаю, попробую якось набрати. Я набираю телефон, а лінія зайнята.
ти вже зателефонувати ні до кого не можеш. І я вже так, в принципі, зрозумів, що щось вже робиться, включив телевізор, тут телевізор стояв, включив. Ну і все, каже, що в новинах вже почали говорити, що повноцінний напад Російської Федерації на Україну. Я спокійно взяв рюкзачок, почав складати речі необхідні такі. І мій же кум, і, як кажуть, колега, до мене дзвонить такий, доброго ранку, вже тоді ніхто нічого не казав. Таке одне пам'ятаю його слово: ну що, ти готовий? Я кажу, готовий. А він депутат міської ради. І їх було екстрене скликання було, зібрали. І він мені каже, давай так, ти вдома, значить, речі зібрав. Кажу, все зібрав. Каже, давай йди в школу, організовуй там роботу, бо тому що зараз поприходять люди, треба щось їм пояснити. Діти приходили. Саме смішно, то діти йдуть в школу. Я десь, може, від 5 до 10 йде собі. Йде хлопчина, йде з рюкзаком, все, ніяк тут, ніхто нічого. Я зустрічаю, кажу, ти куди йдеш? Я кажу, в школу. І то такі, сама суть в тому, алегорія того, що йдуть ті такі, що люблять прогулювати. Знаєте, ті такі сачкують, ті, що сачкісти. Він йде, все, він йде в школу. Я кажу, батьки вдома є? Він каже, є. Я кажу, слухай, йди, дзвони до мами. І кажи, що біля мене дзвони, мама там бере трубку, каже, ви в курсі, що війна почалася? Вона каже, якби ніби й та, але люди не усвідомлювали того, що війна. Ніхто не розумів, що робити. Йти до школи, не йти до школи. Повідправляли ми, провели бесіди з колективом, повідправляли дітей додому, переконалися, що діти дійсно вдома, тому що телефонували до батьків. І все, і після того всього вже, скажімо так, почали ми ту роботу в школі, яку вже ви чули інформаційно. Саме займалися спочатку охороною, а потім вже евакуацією людей. І саме, що не страшне було, то просто в голові не вкладається то, що, виходить, 2 березня вдарили по електростанції, пропало світло в Ірпіні, відповідно, частково пропав зв'язок. Ще де-не-де можна було до когось зателефонувати, лайф ще тест пробивав, по вишці вдарили. Зв'язку нема, світла немає, ти ні підзарядитися не можна. Тобто ти вже розумієш, що починається щось, або що вже скоро десь якийсь там певний кінець, грубо кажучи, що вже починають підходити. І вже почали десь піднімати там питання виходити вночі. Вночі виходити, а як виходити вночі? Багато цивільних, там і діди, і баби, і діти. Тобто все на нервах, все боїться, все, куди? Та ти і сам боїшся. Зараз прийдеш десь, думали виходити було прийнято рішення по желізній дорозі ніби йти, але все-таки обговорили це питання, це як на ладоні. Нас просто перестріляють, там положать, там ніхто розбиратися не буде, чи там діти йдуть, чи це. Ми вже все це знаємо. І в 5 годині ранку ми піднялися, облаштували там таку колону з тих автомобілів, які були. Тобто погрузили людей в ту колону і пробували, скажімо так, проїхатися до Романівського моста, і відповідно там пішки перебратися, бо там далі на Київ. Там автобуси стояли, волонтери вже там стояли з іншого боку. І я їду, а переді мною 2 машини. Я так їду, дивлюся, одна так різко так хоп в сторону пішла. І друга так за нею. І я щось не можу зрозуміти, чи мені вже вже тут ставати, чи не ставати. Я щось так став, вони щось руками тими махають, щось там махають. Я ж не розумію, що робиться. Я зупинив, виходжу. От по центру Романівського моста стою, виходжу. І знову той характерний свист, знайомий мені такий, але вже так дуже близько. Він же той свист є, і так бах! Я обертаюся, дивлюся, там такі ж поля і такі чорні дими стоять. Я так ще стою, думаю, що то таке? Чого вони стріляють? Я не можу зрозуміти, що стріляють. То ж люди йдуть. Почали так бити мінами, класти. От просто тільки люди з'явилися на місці і просто бити. Ми швиденько назад по машинам, я в той бус. Ви колись бачили, як вантажний бус робить поліцейський розворот з людьми? Шалена штука. Люди в буді були більше вражені, ніж я. Я ніколи не міг подумати, що... Я думаю, я там перевернуся, якщо чесно, на тому бусі. Просто били, реально по нас били.
І ми назад на базу втікли. Все, ну вже стоїмо на тій базі. Ну як, вже людей і паніка, вже ті вигрузилися, вже хотіли виїжджати. І факт того, знову прийняли рішення, буквально десь 10 хвилин часу, роздали 7 рацій. І каже, колоною їдемо і просто приймаємо вліво, бо тому що не справа, так би виходить. Ми більше правіше приймаємо, вони зліва б'ють. І просто під'їжджаємо, лишаємо машини, падаємо, значить, там такий обривчик, падаємо туди, вони нам буде важче їм класти. Ми так зробили, під'їхали швидко туди, кинулися туди, в цей обрив, і тоді почалося. Ну, лупасили, там вже і снайпер працював, там вже били і 80-ками били, і 120-ми били. І ну, факт того, що ті люди, які з нами йшли, ми так цепочкою пройшлися понизу, то, слава Богу, вийшли всі. А люди, які от на мості лишилися, от, вони йшли там по мосту, то там і лишилися. Там просто, коротше, і снайпер бив, і міни ложили, там стільки жінок і дітей лишилось на місці, просто вони відкрито йшли. Багато треба зробити поточних ремонтів. Все це ми будемо робити протягом літа. І я б хотів, щоб ви всі з розумінням віднеслись і всі дружно ми попрацювали в тому плані, що виконувати під час літніх канікул, під час роботи влітку, роботу не тільки в межах своїх посадових обов'язків, а й за межами своїх посадових обов'язків, тобто приймати участь у допомозі в ремонті, відновленні нашого закладу. У нас стоїть Starlink від Ілона Маска. Це єдиний інтернет, який є в школі. До закладу немає інтернету. Не Домінет, не Бест поки що не відновив. У нас повністю розбитий, розграблений сервер. І в найближчий час, влітку, це я можу вам сказати, що ми навряд зможемо зробити і закупити обладнання для інтернету. А можна в підвалі світло включити, де там включаються? Я не знаю. Зараз подивимося. Ось це спортзал початкової школи. Тут по той час, що ми були, перебувало десь приблизно 80-85 людей. 11 числа ми евакуювалися, тут потім ще залишалися люди. Це все було застелено матрасами. Спочатку було 2, 3, 4, люди стали з дітьми приходити. Ми жили в Гостомелі на території військового містечка, і сталося так, що перший прильот був саме військове містечко, не було куди діватися. Ракета недалеко від вікон влучила, повилітало все, вікна вилетіли. Перше, що в чому були, одягнулися, куртки вдягли, взулися і побігли. Ми, дякуючи Нацгвардії, яка допомогла нам вийти з військового містечка, тому що ми почули так краєм вуха, що висадився десант, там поля біля військового містечка, що висадився десант, і таким чином потрібно покинути територію військового містечка. Нас провели військові наші нацгвардійці, дякую їм.
по території саду, там є сад, і вивели нас до людських хат, туди там через садок. І таким чином ми вийшли із території військового містечка. Що саме цікаво, військові, вони кажуть, воздух, там повітря, падати потрібно було. Знаєте, скільки вже падали на коліна, що нема куди падати. Болото, калюжа, все одно падаєш, і літаки літали над нами. Ну, можливо, побачили, що в нас там колона була, цивільних було, жінки з дітьми були, можливо, так ми в колоні всі йшли, і тільки сказали падати, ми падали, для того страх був, страх, вертольоти літали, постріли чули, літаки літали, і ми бігли, не розуміли, не вірилось до останньої секунди, що почалась війна. Ви знаєте, якось дуже страшно. І прибігли сюди, не було куди йти. Ми не знали ситуацію, як маршрутки вже перестали їздити, як добратись до Києва, і вирішили прийти сюди, в приміщення ліцею. Ось так ми тут опинилися. Машина залишилась наша там, з неї залишилась одна шабатура желізна. 24 лютого нам ввечері сказали, що в гуртожиток військової частини, в якому ми проживали, влучила ракета, і він згорів дощенка. Залишився один пепел. Ось така ситуація, така історія. – 24 числа я йшла на роботу, вже чоловік зайшов на кухню, сказав, що почалася війна. Йти мені 3 хвилини, але дуже були сильні бомбили, сильні взриви були, вертольоти вже почали літати, то це було дуже страшно. Прийшовши на роботу, зателефонували директору, директор сказав, що ми не виходимо, ми закриваємося, тому що почалася війна. І ми зі сльозами пішли додому. Почали готуватися, збирати речі. Але вже 25 числа в школу почали сходитися люди, і ми прийшли з чоловіком подивитися. І мені на вахті сиділи вахтери, Віра Кінратівна, тьотя Валя. Треба людей годувати. Кажу, якщо директор розрішить, тоді, кажу, будемо готувати. Так ми з 26 числа почали готувати їсти людям. Але вже як почали сильно бомбити, коли вдома почали літати літаки, ми вже перебралися тоді в школу, вже жили в школі, в підвалі, і так. Почали, люди все, прибували до школи, було у нас 30 чоловік, потім 60, а потім вже було 95 чоловік. Але вже 5 числа вже повністю окупували школу, ліцей, і почали, спустилися до нас в підвал, сказали, що виходьте, але ми не вийшли, сказали, що в нас дуже багато бабушок стареньких, діток маленьких, то вони самі до нас спустилися, запитали, хто з вас тут головний, але вони сказали, що в нас тут головного немає, але я вийшла, сказала, хто працює в школі. Я вийшла, сказала, що я працюю в школі поваром. Вони мене сказали, можете показати, де знаходиться кабінет директора, кабінети остальні. Але більш з підвала нікого не випускали. Мене окружили 23 чоловіка і повели до директора в кабінет. Вони зруйнували двері, вибили до директора двері. Не вибили, винесли вони їх прямо з рамою. І почали в директора обшукувати кабінет. Шукали зброю, шукали, не знаю, що вони там ще шукали, але вони дуже директора перевернули кабінет, розбили техніку, розбили ноутбуки нові, які були в коробках,
Потім пішли по класах, але вони дуже були здивовані, що в нас дуже багато техніки у класах стоїть, парти нові, як вони сказали, у нас ще з Совєтського Союзу парти стоять. Ми дуже були здивовані, що школа, кажу, не школа, а ліцей, що таке оборудування, що двері нові, оборудування, парти, доски, проєктора, для них це було дико. Що вони думали, що вони прийшли, як ми Київ взяли. Кажу, ви не Київ взяли, ви Гостомель взяли. Це не Київ. Вони думали, що це київська школа. У нас тут ще жили буряти, ОМОН, СОБР. Вони без спросу брали їжу, м'ясо, крупи, овочі, молоко, сир, вони таке все брали. Я їм сказала, що ви не маєте права, ви прийшли в наш дім, прийшли до нас в дім, в країну нашу, ви не маєте права взагалі трогати без спросу наші продукти. Командир відповів до мене: закрой рот. Ми автономні, ми можемо самі собі готувати. Кажу, якщо ви автономні, будь ласка, їдьте в поле і готуйте самі собі їжу. Він дуже кричав до мене, але я його вислухала, потім сказала: я жінка, на мене нема чого кричати, зніміть свій бронежилет, зніміть автомат, і тоді ми з вами поговоримо. Я їм сказала: ви не дивіться, що я худа кашлюю, але я вас на лопатки положу. На другий день він прийшов, вибачився, і без спросу вони навіть воду не брали. Ми їх дуже просили, щоб вони виїжджали з ліцею. Ми їм сказали, що вам тут більше робити нема чого. Але, як то кажуть, наші мрії збулися, вони 19 березня виїхали з ліцею. Вони не виїхали, вони тікали. Вони так тікали, що навіть забулися одну свою машину з 6 людьми. Вони відправили їх у форум за горілкою, а самі уїхали. Вони приїжджають і питають: а де наші? Кажу, не знаю, де ваші. Вони, кажу, вас покинули, уїхали. Не знаю, як вони їх знайшли. Ми так дуже сильно радувалися, сміялися, що вони їх загубили. Ми після цього, як вони виїхали, ми взяли воду, налили туди свяченої води і помили повністю вестибюль, щоб вони більше сюди не верталися. Коли ми прийшли сюди перший раз на територію школи, коли ми покидали стіни ліцею в евакуаційні автобуси, то вона ще не була в такому стані, як ми її побачили у квітні місяці, коли ми приїхали ось подивитися, що там в класі, прибрати в класі і так далі. То вікон скільки не було вибито, це вже після 11 березня було, тобто я вже не є свідком цього. І коліна трусилися, коли йшли по подвір'ю школи. Знаєте, так трошки стрес залишився. Треба працювати далі, тому що, на мою думку, освіта – це наше майбутнє України, і Україна без освіти, з освітою ми переможемо всіх. Зараз, коли відбулася окупація селища Гостомель і відбулася окупація нашого закладу, майже місяць був захоплений Гостомель, майже місяць жили в закладі російські війська і, звичайно, дуже багато пошкоджень. Не тільки тих пошкоджень, які внаслідок снарядів і обстрілів, пошкоджений дах, вибиті 2/3 вікон, кожні двері в закладі вибиті, поломані, знищена комп'ютерна техніка, знищено навчальні обладнання, викрадено багато із шкільного обладнання. Тобто, дійсно, зараз
стан закладу дуже-дуже такий жахливий. Саме цікаве, що от в бібліотеку, коли вони прийшли, вони розібрали російську літературу і порозкладали цю російську літературу по кабінетам, де вони там перебували, дивились російську літературу, а все там, де от історія України, або такі, то ці книжки нищили просто, або спалювали, або рвали їх. Тобто, я думаю, накачані так пропагандою, що саме мета ця, що все, що стосується українського, вони ненавиділи, і видно по їх діям, що вони намагались саме в першу чергу знищити все, що стосується України і всього нашого українського народу. Гостомель не менш зруйнований, ніж Ірпінь чи Буча, і в Гостомелі не менш, можливо, в кількісному, а в відсотковому не менше таких подій було, як і, наприклад, в Бучі. У мене вбили сина, і син був розстріляний точно так, як ті жителі в Бучі, коли зв'язували ззаді руки і з затилок розстрілювали. Це теж дуже важко, і таких випадків в Гостомелі теж дуже багато. Це просто хочуть люди, щоб не забували про Гостомель у своїх цих публікаціях, щоб Гостомель теж був відбудований. Відразу наші волонтери почали завозити сюди харчі. І вони потребували адреси тих, хто тут був в окупації, кому треба завести харчі, щоб ми їх сюди могли направити. Оскільки в нас там нормально інтернет працював, то ми завжди їм передавали ці адреси, до кого звернутися, кого побачити. Там, знаю, що вони і в школу до Михайла Петровича приїжджали. А одного разу пройшов десь тиждень, напевно, вони вже так, більшість, не тільки пластуни, дуже багато волонтерських організацій відразу завезли сюди харчі. Так якось допомогли людям з водою, з ліками. Я ніколи не забуду, коли мій чоловік приїхав перше в Бучу. І вони поїхали до Валентини Петрівни, і він питає, що вам привезти? А вона каже, та нічого, начебто все є. А він каже, ну кажіть що, може якісь ліки? Ну давайте ліки, заспокійливі, від простуди, от таке, від тиску. Хліба, і хліба. Ми 1,5 місяця хліба в очі не бачили. І проходить десь тижнів 2, і цей весь волонтерський рух, якось ми його намагаємося координувати, там щось це. І я дзвоню комусь із тутешніх волонтерів і питаю, що ще потрібно. І таке жахливе повідомлення, вона каже, нам не вистачає пакетів для 200. Це наразі найбільша необхідність. Да. І ми починаємо шукати ці пакети. Якось їх переправляти. І це було страшно. Коли ти розумієш, що коли здебільшого, коли просять гуманітарну допомогу в вигляді харчів, ліки, ти думаєш, добре, люди поїдять, люди вилікуються, це прекрасно.
А коли тобі кажуть, що потрібні пакети для 200-х, ну це страшно. Є ще на цвинтарі багато захоронень, які не опізнані, не підписані, без хреста, без нічого. Просто не знаю, чи вони чекають якихось, видно, щось медики взяли, якісь аналізи там, чи як воно там, що воно там робиться з цим ДНК. І просто не жахливо. Так, понад дорогою там зробили таку тин, прибрали, і на тому новому цвинтарі цілий ряд могил таких неопізнаних, без нічого. Це жахливо. Одним словом, що епізоди, які пережили, звісно, важко. Хоча я говорю, що я вам скажу, що якби якась була інформація, мені щось здається, що напевно не було можливості, інтернету не була, яка інформація може бути. Якби ми більше знали, то, напевно, більший страх був після 30-го. Більший страх, коли почали спілкуватися, коли почали розповідати один одному і так далі, то був жах, просто жах. Це ж кожен із нас міг бути там на тому місці. Кожен. Якби так, я говорю, що страждали, у нас Нечипоренко працювала, Валя, вихователем. Їхав син із внуком. Нащо було їх розстріляти обох? Молодий хлопець, той. Для чого було? Знаєш? От ні за що, по-перше, для чого, вже зараз легко говорити, що він, кудись їхали на тому велосипеді, щось треба було. Із 8-го А. Так. Теж. А так. Козловський, мій тато, серед ночі дзвонить мені Ольга Олександрівна, українська мова. Угу. Каже: Таня, ти знаєш, що в тебе в Козловського батька немає? Кажу: не знаю нічого. 11 година ночі. Я починаю набирати телефон. Плутаю Козловських з Логовськими. Набираю тій нещасній мамі. Вона каже: це не ми, Тетяна Анатоліївна. В мене руки тремтять. Я думаю: Боже, що я роблю? На що я вночі їм дзвоню? На що я... А мені страшно за них. І нарешті я набираю Інну, маму Гліба. Вона бере трубку. І каже, і питаю: вибачте, я кажу: я не можу, так, мені таке сказали, що тата немає. Вона каже: так, дійсно так. Каже: я його забрати не можу, він лежить із його мамою на дворі, розстріляний. Ні транспорту не було, ні. Бідні діти, які вони налякані всі в нас. Ми виходили на онлайн-години класного керівника, які вони всі налякані. Які вони всі раді були один одного бачити. Перші години, я пам'ятаю, що я плакала, вони мене втішають, кажуть: Анатолія, не плачте. Як не плачте? Але я рада, що мої дітки всі здорові і живі. А розкажіть за цю дівчинку, яка малювала. Михайло Петрович зараз розкаже. Це однокласниця мого сина. Вона дуже талановита. Учениця 8 класу, досить обдароване дитя було, досить обдароване. Там малювала. Незвичайна дитина була, знаєте, якось вона сприймала мистецтво, сприймала світ. От. Що? Просто їхали, ніколи не зачіпали. От. Їх розстріляли. От. Це дуже така трагічна штука. Дивно, що, знаєте, це не тільки інформація така. Просто багато людей. От, у нас ще одна сім'я приїхала. Йшла колона рашистів. Машина їхала назустріч. Розстріляли вщент. Повністю. Кому вона заважала? Справа в тому, що в кожній машині такій вкомплектований був снайпер обов'язково. Щось у них така норма була. Крім того, що, напевно, якісь були ще додаткові снайпери, які сиділи там на будинках і так далі. Снайпери. Але стріляли, як правило, з кулеметів. З автоматів, не з кулеметів, з автоматів стріляли. Тому що видно по пробоїнах, по всьому. Розстріляли машину і поїхали далі. Як звичайна справа просто. Нічого такого. Це
Це так страшно, коли син мене побачив, я була на роботі в школі, а він підходить і каже: мама, ти знаєш, нашої Анечки немає? Я кажу: як ти знаєш? А він каже: нам Аня Володимирівна написала. От ви можете собі уявити рівень жаху. Нам класна керівник написала, що Анічки нашої вже немає. А вона їх так шукала, вона з 5 березня шукала її. Вона не могла її знайти ніде, вона дзвонила всім. Вона знала все про всіх дітей, бо ми завжди моніторили ситуацію, хто де, хто як. І вона її одну не могла знайти. І ми ж виходили всі в онлайн. Ми списували на відсутність мобільного зв'язку і так далі. Це страшне. Вона каже, до кінця, в переддень, брат Ані сказав, що дуже висока ймовірність, що їх вивезли в Білорусію, через Білорусію в Росію. І вона каже, я якось видихнула, я зрозуміла, що вони живі і все. І наступного дня брат набрав і сказав, що знайшли автомобіль, в якому вони виїжджали. І знайшли всіх, хто там. Дитина десь підсвідомо відчувала, дуже не хотіла виїжджати, дуже впиралася. Давай побудемо, давай зачекаємо, давай те, давай все. Щось у неї таке було від природи. Від природи була дуже чуттєва. Чуття. А мама настояла: поїхали. Давай, каже, почекаємо, хай трошечки заспокоїться, хай вгамується. От і закінчилось такою трагедією. Тут ночували просто люди, ті, які ховалися. Я дуже подорослішала, я стала більш відкрита і розумною. Я почала деякі речі сприймати інакше і дивитися на них інакше. Це літо я провела дуже весело. Особливо мені сподобалась поїздка в Артек Буковель. Саша Роговець. Яка чудова дівчинка. Це в 6 класі писав, а це, мабуть, у 7. Я їх зберігаю, я хотіла так, щоб на цей випускний. Хотіла їм кожному роздати. Я не знаю, чи вони знають, що вони в мене є.